Сілва приїхав до Дніпра 6 років тому. Навчається в медакадемії та відвідує католицький собор. У святковий день співає в церковному хорі. Мене пригласила моя дівчинка, окей. Ну, в той день я взагалі не знав, як поют, да? Окей. І вони мені почали навчити, як правильно треба читати ноту, і зараз я можу щось споювати вместе з хором. Ілля також прийшов до храму святкувати народження Ісуса Христа за католицькими традиціями. Вважає, немає різниці, коли відзначати Різдво. Головне – це відчуття в цей момент. Різдво для мене – це як перший крок спасення. Тобто, як початок. Ну, це як надія для мене, тому що прийшов Христос, значить, я ради цього жити. Я можу собі відповісти на питання, для чого я народився. Під час служби співав хор під акомпанемент органу. Віряни читали молитви та слухали Слово Боже. Свято завжди є для нас можливістю не тільки, щоб це був якийсь історичний спогад, але щоб ця подія відбулася в нас. Так? І церква дає нам цю можливість сьогодні святкувати, тобто якби знайти себе в цьому часі. Так? Кожна літургія в церкві є якби таким моментом, коли час перестає існувати, що ми в літургії стаємося учасниками цієї події. За словами настоятеля храму, було б добре не ділити Різдво на католицьке та православне, а відзначати його разом з усім світом в один день. Проте, за даними соціологів, більшість українців поки що проти ідеї переходу православної церкви на григоріанський календар та відзначати Різдво 25 грудня. Святкуватимуть його після Нового року, 7 січня. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».